Венеція набагато дивніша, складніша і цікавіша, ніж здається на перший погляд. Це місто, де вся логіка життя перевернута з ніг на голову, де будинки стоять посеред колишніх боліт, де замість доріг вода, а щоденний побут більше схожий на квест. У цьому відео ми хочемо не просто показати вам красиве місто на воді, а зрозуміти, якою Венеція є насправді, що ховається за красивою обгорткою, як тут виглядає повсякденне життя та чи можна знайти ще справжню Венецію поміж натовпів. Ми покажемо, як у Венеції працює транспорт, доставка і вивіз сміття. Розповімо, як подорожувати Венецією бюджетно, де можна недорого поїсти та як покататися на гондолі всього за 2 євро. Побачимо найвідоміші місця Венеції і водночас спробуємо знайти ту Венецію, яку зазвичай не показують туристам. А ще побуваємо на найкрасивішому острові Бурано з його кольоровими будинками, дізнаємось, чому Мурано століттями був центром виробництва скла, і спробуємо зрозуміти, якою ціною Венеція існує сьогодні. Венеція нам завжди подобалася і приваблювала, хоча ми ніколи спеціально не планували сюди поїздку. Основною ціллю нашої подорожі були Доломіти. До речі, хто не бачив це відео, дуже радимо переглянути його наступним. Але дорога до гір пролягала саме через місто на воді. І погодьтесь, проїхати повз Венецію і не зупинитися тут хоча б на пару днів було б просто несправедливо. Наше знайомство з містом розпочалося з аеропорту Марко Поло, який знаходиться всього за 8 кілометрів від історичного центру Венеції. Символічно аеропорт стоїть прямо на березі лагуни і ніби натякає, що чекає вас попереду. Є 2 способи дістатися до Венеції з аеропорту. Це наземний транспорт і водний транспорт. Я думаю, ви вже здогадалися, що ми вибрали водний транспорт. Ми будемо пливти на ось такому водному автобусі. Квиток на водний автобус коштує 18 євро. Ось так виглядає водний автобус, майже нічого не видно, але якщо визирнути вікно, то можна все роздивитися. Ну що ж, ми відправляємось. За водний трансфер із аеропорту до Венеції відповідає компанія Алі Лагуна. Її човни курсують за 3 маршрутами – синій, червоний і помаранчевий. Рекомендуємо запам'ятати останній. Він найгарніший, адже проходить якраз через головну водну артерію Венеції. А ось так виглядає Гранд-канал. Це, по суті, головна магістраль Венеції, яка зігнутою лінією проходить через усе місто. І якщо в інших містах можна гуляти вздовж головної вулиці, то вздовж Гранд-каналу можна тільки плисти. Більшість будинків уздовж нього виходять фасадами прямо у воду, і повноцінної набережної тут немає. Краєвиди уздовж каналу постійно змінюються. Очі розбігаються по сторонах на чепурні фасади палаццо, містки і гондоли. І як би ми не трималися за всі ті знайомі образи Венеції, які роками накопичувалися в голові, перше враження не зрівняти ні з чим – це захват. А ось там на балкончику я бачу український прапор. Ми жодної секунди не пошкодували, що обрали цей дорожчий спосіб дістатися з аеропорту в місто. Вау-ефект гарантовано, тож однозначно рекомендуємо. Ну що ж, наша зупинка, будемо виходити. Погнали! І хоча на перший погляд може здатися, що Венеція стоїть на воді, насправді ж вона стоїть на 118 островах Венеційської лагуни. Це величезний лабіринт, розділений 150 каналами і протоками, через які перекинуто близько 400 мостів. Місцевість, на якій розташована Венеція, була дуже болотистою і абсолютно непридатною для життя. І для того, щоб збудувати на ній хоча б щось, необхідно було спочатку вбивати в землю дерев'яні палі, і лише потім можна було будувати будинки. За деякими підрахунками, місто стоїть на кількох мільйонах паль з модрини, яка росла в Альпах, тому фактично місто стоїть на величезному затопленому лісі. Вулиці Венеції влаштовані таким чином, що є головна водна вулиця для транспортування і зона для пішоходів фондамента. Це не звичні нам тротуари, а фактично фундаменти будівель видвинуті до каналу, щоб було зручно паркувати човни і вивантажувати товари.
Окрім очевидної відсутності доріг і автівок, Венецію від інших європейських міст відрізняє ще й відсутність велосипедів. Місто складається з великої кількості вузьких і заплутаних вуличок, якими щодня рухаються натовпи туристів. Щоб уникнути зайвих труднощів і неминучих зіткнень, влада просто заборонила велосипедний рух і встановила штраф 100 євро. Взагалі, майже вся міська інфраструктура тут функціонує за допомогою водного транспорту. Це стосується не лише перевезення людей. Будь-які доставки від валіз до продуктів та меблів здійснюють саме такими моторними човнами. А ось так виглядає патрульний катер венеційської поліції, швидкісний човен медичної допомоги, є навіть спеціальні човни пожежні машини. Човен тут може виступати і в ролі повноцінного магазину на воді. Ну і раптом вам цікаво, як працює служба доставки з місцевої розетки? Ось, будь ласка. У Венеції навіть такі звичайні побутові речі, як вивіз сміття, можуть перетворитися на справжній квест. Починається він з того, що у місті немає сміттєвих баків біля будинків, їх буквально ніде ставити. Мешканці виносять сміття до дверей, або ж ось так спускають його на мотузці з вікна. Роблять вони це зранку, орієнтовно з 6 до 8. Якщо це робити в інший час, можуть оштрафувати. Щоранку комунальні працівники ходять пішки по кварталах і складають ці пакети у контейнер. Зібране з вулиць сміття переноситься до спеціальних пунктів, де причалюють човни. А ось так вивозять сміття у Венеції. Все працює за принципом міського сміттєвоза, тільки у водному середовищі. Баржі курсують каналами, збирають відходи з кожної точки і відвозять на материк. До того ж, у Венеції працює чіткий графік сортування. Мешканці здають кожну категорію сміття у спеціально відведені дні. Але, будучи у ролі туриста всього на кілька днів, ви навряд чи будете надто сильно заглиблюватися у побутові деталі. А от що доведеться робити точно, так це багато ходити. Звісно, є канали, які виконують основну транспортну функцію у місті. Та все ж пересуватися Венецією пішки набагато простіше, швидше і, головне, безкоштовно. Ці вузенькі лабіринти вулиць мені дуже нагадують Медіну в Марокко. Єдина відмінність – в Марокко немає взагалі вікон, а тут вони є. До речі, хто не бачив наш випуск із Марокко, посилання зараз з'явиться на екрані. Мабуть, десь ось тут. Доволі часто зустрічаються ось такі ось низькі проходи. З ростом, як у мене, важко пройти. Гуляючи містом, звертайте увагу на деталі. Тихі дворики, квіти в горщиках та арки привертають погляд само собою. Але якщо ви піднімете голову трохи вище, то можете помітити алтани. Це такі традиційні тераси на даху. Колись їх використовували для сушіння білизни, а зараз це красиві приватні рофтоп-майданчики з видом на місто. Єдині дорожні знаки, які можна зустріти у Венеції, це нізіолетті – надписи на стінах, які вказують назву, напрямок чи номер вулиці. Їх малюють прямо на штукатурці, а не кріплять окремими табличками, як можна подумати. Чим ще класна Венеція, так це тим, що тут не потрібно детально планувати маршрут. Є велика ймовірність, що вже біля першого ж мосту чи фасаду з різьбленими капітелями ви забудете про Google карти і вирішите самостійно блукати його тісними провулками. Повірте, тут так робить більшість. Ми радимо сходити з туристичних стежок і знаходити ось такі класні атмосферні канали. Ви просто подивіться, яка тут краса! А ще мені дуже подобаються ці балкончики і квіточки, які тут ростуть на балконах. Це дуже красиво. Єдине, що б ми радили відмітити заздалегідь, так це заклади, де можна перекусити. Смачно поїсти у Венеції – задоволення не з дешевих, як в принципі і всі інші задоволення в цьому місті. До них ми ще повернемося, однак вихід абсолютно точно можна знайти. У Венеції є популярний формат стрітфуду – pasta to go. Порція такої пасти зазвичай коштує від 6 до 10 євро, в той час як у ресторанах цінник стартує від 18.
Ми зупинилися на Дель Морос, одному з найвідоміших закладів. В принципі, черги говорять самі за себе. Ukraine. Yes. Доброго дня, героям слава. Дякую. Thank you very much. Замовили пасту на виніс. У мене болоньєзе, Таня взяла собі курочку з вершками. Ціна 9,50. Пасту подають у коробочках, з яких зручно їсти на ходу. Але не забувайте про один нюанс. У Венеції є правило, не можна їсти на сходах. Штраф 200 євро. Тому будемо пробувати стоячи. Місто, яке 16 століть бореться з водою, тепер змушене боротися ще й із туристами. І за роз'їдання їжі на сходах тут можуть покарати, тож будьте обережні. Доволі непогана паста, мені подобається. Нічого особливого, але враховуючи те, що пасту робили буквально хвилин 10 назад, то вона смакує ще краще. Можемо також рекомендувати заклад Pasta & Pasta. Для недорогого перекусу це теж дуже достойний варіант. Слухай, пам'ятаєш, ми завжди казали, що в нас все влазить в рюкзак і нам більше нічого не треба? Ага, поки не поїхали в Італію і нам не довелося пакувати речі для доломітів у всі сумки, які тільки знайшли. То був стратегічний запас речей. То був стратегічний провал рюкзака. Я про все подбала, тому наша наступна подорож буде набагато комфортнішою. О, нова валіза? Так, це валіза від українського бренду Backland, і мені вже не терпиться її запакувати. Я вже переживаю за валізу. Дивись, скільки сюди влазить. Ось тут одяг, 2 пари взуття, косметичка, техніка, зарядки. І що цікаво, ще залишається місце. Я вже боюся питати, що ще ти туди плануєш запакувати? Ну, наприклад, ще одну куртку, якщо раптом телепортуємося з літа в зиму. З нашими маршрутами це не телепортація, а стандартна ситуація. Мені подобаються ці колеса, ти звернула увагу? Задні більші, а передні менші. Завдяки цьому вона дуже маневрова, і їхати по бруківці чи бордюрах для неї взагалі не буде проблемою. А мені сподобалось, що вона відкривається зверху, а не розвалюється на 2 половини. І всередині організовано все так, що не потрібно перевертати піввалізи, щоб знайти одну кофту. До речі, ти знаєш, що це за замок? Ні. Це TSA-замок. Ти закриваєш валізу на код, а в аеропорту, якщо потрібно, її можуть відкрити спеціальним ключем без пошкоджень. Тобто валіза виживе навіть після дуже уважної перевірки? Саме так. Тепер наші подорожі будуть не тільки красивими, а й зручними. Backland – валіза, яка вивозить. У Венеції жартують, що відстань тут вимірюється не кварталами, не метрами і навіть не зупинками, а мостами. Навігація приблизно наступна. 2 мости туди, 1 направо і за 3-м повернути. Мости дуже романтично виглядають з гондолою на передньому плані. Їх люблять фотографи та художники, але місцеві, скоріш за все, їх, м'яко кажучи, недолюблюють. Тягти пакети з ринку через 7 мостів підряд – задоволення так собі. Дітей у візочку возити практично нереально, а для людей на кріслах колісних мости взагалі унеможливлюють самостійне пересування. Найбільш романтичне місто Венеції – це, звісно ж, міст Ріальто. Це найстаріший з 4 мостів, які перетинають Гранд-канал, і водночас найбільш відвідуваний у Венеції. Його звели майже 500 років тому на місці дерев'яного мосту, який неодноразово руйнувався. Нова споруда була виконана у формі кам'яної арки, вздовж якої розташували торгівельні ряди. Для середньовічних венеціанців міст Ріальто був центром міського життя, адже з'єднував 2 найважливіші райони середньовічної Венеції. Сьогодні ж це справжня туристична мека у будь-яку пору дня. У туристичний сезон тут доводиться майже пробиватися крізь натовп, аби бодай виглянути на Гранд-канал без десятків силуетів попереду. Ми навіть не уявляємо, як задовбали усі ці туристи людей, які тут живуть і щодня ходять на роботу через цей міст. Та попри перманентний людський потік, зупинитися на мосту все ж рекомендуємо, бо звідси відкривається фантастичний вид на Гранд-канал, особливо під вечір. Ще один міст, який вартує вашої уваги, це Понте дель Академія.
Саме звідси відкривається один із найвідоміших краєвидів міста з видом на базиліку Санта-Марія-делла-Салуте, канал та гондоли. Зараз ми знаходимося на набережній Ріва дель Скіавоні, і це дуже популярна точка, щоб зустрічати схід сонця. Зараз 7 ранку, людей вже навалом, і всі дивляться в цю сторону, тому що там буде сходити сонце. Будьте готові, що штурмувати Венецію туристи розпочинають вже з 7 ранку, але це все одно не зрівняти з тим, що тут буде робитися вдень. Тому давайте насолоджуватися світанком над лагуною. Небо вже підсвічується червоним, хочемо вийти на міст, щоб була краща панорама. Якщо у вас буде можливість, дуже рекомендуємо пожертвувати кількома годинами сну, щоб відчути цю атмосферу вживу. Схід сонця посилює ефект Венеції у десятки разів. Золота година надає теплі медові тони фасадам дзвіниці Святого Марка, аркам палацу Дожів та куполам базиліки Санта-Марія-делла-Салюте. А ще звідси відкривається вид на Сан-Джорджо-Маджоре та лагуну з гондолами. Перевірено, вам набридне вибирати світлини для Інстаграм серед усіх цих світанкових шедеврів. Тут освічуються в коханні, призначають побачення, фотографуються і загадують бажання. А це, мабуть, один із найвідоміших мостів Венеції. Його фотографують тисячі туристів щодня. Але мало хто знає, що за цією романтичною назвою стоїть зовсім не романтична історія. Цей критий мармуровий міст веде з палацу Дожів до в'язниці. Раніше через міст зітхань злочинців вели на страту. І з вікна у них була остання нагода побачити Венецію. Далі можна прогулятися до площі Святого Марка. Це головне місце Венеції, і про це знають усі туристи, тому приходити сюди теж краще якомога раніше. Для порівняння, ось так виглядала площа Святого Марка перед світанком. Ось так на світанку, а так вона виглядає вдень. А ще в останні роки ця площа регулярно попадає у новини, здебільшого у зв'язку з тим, що її конкретно заливає, і люди тут ходять по коліна у воді. Справа в тому, що площа Святого Марка – це найнижча частина міста, тому навіть за невеликих припливів її починає підтоплювати, не кажучи вже про високу воду. Хороша новина в тому, що в цей час можна зробити справді унікальні фото. До речі, шанс побачити Аква Альта трапляється лише з жовтня по березень. З поганого, за деякими песимістичними даними, Венеція може повністю зникнути до 2100 року. Але не будемо про сумне. Давайте краще глянемо на собор Святого Марка. Знаходиться він з найбільш урочистої і парадної сторони площі. Сам вигляд базиліки уже натякає, що це не просто храм, а скриня з коштовностями. Вона вражає не лише своїм масштабом, а й красою. Тут стільки деталей, не знаєш, куди й дивитися. Собор Святого Марка складається із трофеїв, які колись Венеція награбувала з усього світу. Тому там і різьблені мармурові колони, і коштовні камені, привезені з різних країн, і скульптури з Константинополя. Не дивуйтесь, така публічна демонстрація багатства раніше була нормою в Венеційській республіці і навіть елементом державної політики. Усередині собору панує напівтемрява. Світло ледве проникає крізь вітражні вікна. Проте важко не помітити, скільки тут мозаїк. Майже все, що ми бачимо – стіни, арки, склепіння – все покрито мозаїкою, яку створювали вручну протягом століть. Одним словом, собор вражає як ззовні, так і всередині. Ціна усієї цієї краси, а точніше квитка в собор, обійшлася нам у 10 євро.
Зараз ми хочемо піднятися на найвищу точку Венеції. Це дзвіниця собору Святого Марка. Ось вона за моєю спиною. Квитки можна забронювати онлайн, ціна з людини 15 євро. Це класична венеційська кампаніла, і якщо в іншому місті на узбережжі Адріатичного моря ви побачите подібну вежу, це означає, що колись це місто належало Венеційській республіці. На відміну від собору та палацу Дожів, які збереглися у своєму історичному вигляді, дзвіниці так не пощастило. Попередня вежа повністю обвалилася в 1902 році, тому те, що ви зараз бачите, це повністю реконструкція. Панорама звідси відкривається просто шикарна, але Венеція з висоти виглядає як звичайне місто, тому що не видно жодного каналу. А от із цього ракурсу розумієш, що ти дійсно знаходишся у Венеції. Цікавий факт. Саме звідси Галілео Галілей демонстрував дожам перший телескоп у 1609 році. Його пристрій міг збільшувати у понад 30 разів. А відразу біля площі Святого Марка знаходиться Бочино Орсеоло. Це, так би мовити, парковка для гондол. Тут можна підглянути в закулісся Венеції, тому що зранку тут готують гондоли до робочого дня. Їх перевіряють, протирають серветками і натирають до блиску. І лише після цього можна відправлятись у свій наступний фінансово успішний рейс. Всю цю підготовку, звісно ж, виконують не самі гондольєри, а їх помічники. Не панське це діло коперсатися в гондолі з ганчіркою. Але якщо серйозно, гондольєр – це одна з найпрестижніших тут робіт. У Венеції всього лише 400 гондольєрів, і кількість ліцензій майже не збільшується. Місце звільняється фактично тільки тоді, коли хтось іде з професії. Історично ремесло передавалося від батька до сина, тому багато гондольєрів сьогодні отримали професію у спадок. Ну а якщо раптом з'являється вакантне місце, то перш ніж катати каналами туристів, потрібно пройти 400 годин навчання протягом 6 місяців і скласти комплексний іспит, що охоплює венеційську історію, пам'ятки, іноземні мови та навички веслування. А ще гондольєри мають досконало знати усе місто. Успішно склавши іспит, вони можуть зареєструватися як змінні гондольєри, працювати на трагетто і, зрештою, через кілька років приєднатися до гільдії гондольєрів. Ну і мало не забули, ще ж потрібна гондола, а це річ дуже дороговартісна. Ось така красуня у самій базовій комплектації обійдеться в 50 тисяч євро. Але при тарифі 90 євро за 30 хвилин катання неважко підрахувати, як швидко окупається ця цифра. Звісно ж, не можна забувати і про витрати. Колись гондоли були основним видом громадського транспорту у Венеції. Сьогодні ж гондоли – це виключно забавка для туристів. Але ціна у 90 євро трохи зупиняє. На щастя для тих, хто мріє про гондолу, але не хоче витрачати шалені гроші, є альтернатива. Показуємо вам лайфхак, як покататися на гондолі за 2 євро замість 90. Ви шукаєте ось такі трагетто, і вони переправляють з одної сторони каналу на іншу. Це, звісно, не повноцінна прогулянка каналами, а такий швидкий досвід на гондолі. Якось так виглядає бюджетне катання на гондолі. Зараз ми перепливаємо Гранд-канал. Трагетто трохи більше за звичайні гондоли. Вони, звісно ж, без оксамиту і позолоти і можуть перевозити до 12 пасажирів. Цим транспортом активно користуються місцеві, адже це практично єдиний спосіб швидко перетнути Гранд-канал там, де немає мостів. Звичайно, трагетто не подарує вам того відчуття розкоші, як традиційна гондола, але точно збереже ваш бюджет. Прогулянка на гондолі тривала приблизно 2 хвилинки, але в принципі можна встигнути зробити кілька фото. Звісно ж, окрім трагетто, у Венеції є і інший громадський транспорт – вапоретто.
Це катер, але фактично його можна прирівняти до міської маршрутки. Він курсує вздовж Гранд-каналу, а також з'єднує Венецію з островами Мурано й Бурано. Є, звісно, і більш елітний спосіб пересування по каналах – це водні таксі. Вони виглядають надзвичайно ефектно з їх блискучим дерев'яним корпусом. Ну і ціни там істотно вищі порівняно з Вапоретто. Але за що ми ще полюбили Венецію, так це просто неймовірна кількість гарних будинків і палаців. Незважаючи на те, що місто дивним чином зберегло середньовічний вигляд, венеційські палаци зовсім не схожі на європейські кам'яні фортеці. Вони такі ж легкі і ажурні, як і все, що тут знаходиться, адже оборона міста трималась на флоті та дипломатії, а не на мурах. Палаци належали різним впливовим родинам, банкірам та купцям. Кожен намагався продемонструвати свій статус і перевершити сусідів. І якщо будь-який з цих палаців перенести в інше місто, то він би відразу став визначною пам'яткою. А тут це звичайний будинок. А це ще одна цікава будівля в Венеції. Вона знаходиться на перетині 3 каналів. І з 3 сторін омивається водою. І дістатися до цієї будівлі можна лише по ось тому містку. Проте наш улюблений палац у Венеції – це палаццо Контаріні дель Боволо. Більшою мірою завдяки розкішним гвинтовим сходам, які прибудовані до палацу. Просто гляньте на цю естетику. Ця драбина однозначно найгарніша у Венеції. З самого верху є оглядовий майданчик, звідки можна поглянути на Венецію з висоти. Але якщо ви вже були на дзвіниці собору Святого Марка, то нічого нового тут не побачите. Хіба що ту ж саму дзвіницю зі сторони. Тим більше за вхід на цей оглядовий майданчик доведеться заплатити 9 євро. Якщо звернути увагу на те, як побудована більшість палаців у Венеції, то можна помітити одну цікаву деталь. Тут парадний вхід завжди розміщався з води. Логіка проста. Якщо ти багатий, то відповідно не приходиш до свого будинку пішки, а припливаєш човном. До речі, ці яскраві смугасті стовпи біля входу – це так звані палі. Вони можуть бути абсолютно різні. Колись кожен колір відповідав конкретній родині, кому належав цей палац. І по забарвленню паль можна було легко визначити, чий це будинок. Сьогодні ж по таких яскравих стовпцях можна зрозуміти, що перед вами дорогий готель чи важливий історичний будинок. Романтика романтикою, але якщо придивитися до будинків уважніше, то можна помітити ось такі отвори для каналізації. Стічна система тут працювала завдяки припливам і відпливам. Вода заходила до каналів і забирала з собою усі нечистоти. Екологічно – не зовсім. Ефективно – як для середньовіччя ще й як. Проте у Венеції досі є будинки без сучасної каналізації. Тому наполегливо рекомендуємо не повторювати цих помилок заради фото. Усі сходи у Венеції покриті водоростями і дуже слизькі. Ну і продовжуючи розбирати цей венеційський архітектурний пазл, варто звернути увагу на ще одну деталь. Щоб вода не затікала всередину, перед дверима можна помітити спеціальні заслони, схожі на барикади. Місцеві їх ставлять і сподіваються, що вода не підніметься вище них. Але це не захищає від великої води. Тому у венеційських будинках перші поверхи давно стоять порожні. Мешканці просто піднялися поверхами вище, а знизу знаходяться склади, підсобки та все те, що не шкода віддати на милість Адріатики. До речі, з Аква Альта, тобто великою водою, пов'язане одне дуже цікаве туристичне місце у Венеції – лібрерія Аква Альта. Його ще називають найгарнішим книжковим магазином у світі, щоправда, по версії цього ж магазину. Книгарня змирилася з постійними затопленнями і вирішила використовувати для зберігання своїх книг ванни, бочки, гондоли та інші плаваючі предмети. Книгами тут заповнений кожен вільний сантиметр крамниці. Але часто туристи приходять сюди не за книгами, а щоб дочекатися своєї черги і піднятися сходами на невеличкий оглядовий майданчик. Це може виглядати дивно, але всі книги, які ви тут бачите, були знищені водою, і їх вже не можна ніяк відновити. У такий спосіб книги рятують від викидання, перетворивши на інсталяцію. Але, як ви, мабуть, пам'ятаєте, часто у Венеції доводиться стояти в черзі не лише заради фото, але й заради їжі. Ми вирішили спробувати морозиво з Тік-Току, але туди така довга черга. Ну, побачимо, скільки ми будемо стояти. Уже стоїмо хвилин 15, і вона, чесно кажучи, мало продвинулась, тільки додалась.
Морозиво, звісно, дуже апетитно виглядає, але ціна за одну кульку 2,50. Я взяла 2 кульки, зараз прочитаю, з чим вони, тому що я так не згадаю. Перше було морозиво з мигдалю та фісташок з зацукрованими мандаринами, а друге – фундукове джелато з П'ємонто, покрите преміальною пастою з фундука. Ну що ж, тепер можна пробувати. Морозиво дійсно таке прикольне на смак. Відрізняється від того, що можна купити в магазині. Ось у цьому коричневому реально відчувається такий фундуковий присмак. Дуже смачний. Одним словом, морозиво з тік-току перевірку пройшло, можна купувати. Також по місту багато є ось таких ось колонок. Вода питна, наскільки ми зрозуміли, але ми все ж не ризикуємо і купляємо в магазині собі воду. Зараз уся вода потрапляє у Венецію з материка через сучасні трубопроводи. Проте раніше усе було значно менш гігієнічно. По всьому місту розкидані ось такі кам'яні колодязі, які насправді не були колодязями. Це цистерни для збору дощової води. Сьогодні усі такі колодязі закриті, щоб ніхто випадково не повторив середньовічний досвід дегустації дощової води. Венеція невичерпна на різноманітні пам'ятки. Тільки храмів на цьому клаптику островів назбиралося 150. Це за населення всього 180 тисяч на піку своєї могутності. Ми вже згадували про головну перлину Венеції базиліку Святого Марка, але тут практично кожна є витвором мистецтва. Візьмемо, наприклад, церкву Сан-Панталон. Її майже завжди пропускають туристи, тому що зовні вона нічим не примітна. І хто б міг подумати, що за цим скромним фасадом знаходиться найбільша в світі картина, написана на полотні. Вона була намальована більше ніж 300 років тому, і писали її протягом 24 років. До речі, зайшли ми сюди абсолютно безкоштовно. А зараз ми знаходимося біля базиліки Санта-Марія, і тут можна поспостерігати за найкрасивішим у Венеції заходом сонця. Вся Венеція підсвічується таким золотим світлом. Дуже красиво. Ну і трохи контексту про саму церкву, бо це не лише красива будівля на березі Гранд-каналу, але й пам'ять про одну з найстрашніших сторінок в історії міста. Майже 400 років тому Венецію спустошила епідемія чуми. Вона забрала життя приблизно третини населення міста, а це понад 50 тисяч людей. Попри суворі карантинні заходи, які впроваджувала влада, з епідемією ніяк не вдавалося впоратися. Тоді уряд вдався до найсильнішого на той час засобу – молитви. Венеційці урочисто дали обітницю Діві Марії. Якщо вона врятує місто від чуми, на її честь у Венеції зведуть величний храм. Цікаво, що саме цей метод спрацював, і хвороба пішла на спад. Вже через рік почалося будівництво церкви, присвяченої Марії як покровительці здоров'я. Звідси й назва «Салюте», тобто «здоров'я». Церква була спроєктована в модному на той час стилі барокко, з величним куполом, мармуром і купою деталей. Не менш урочистий вигляд вона має і всередині. І, можливо, символічно, що сьогодні це місце асоціюється зі спокоєм, особливо ввечері, коли над лагуною сідає сонце. Після заходу сонця у Венеції залишається менше третини відвідувачів. Більшість туристів не залишається тут більше, ніж на один день. Причина доволі очевидна – ціни. Якщо ви подорожуєте в сезон, то удар по гаманцю стане особливо болючим. Невеличка кімната без виду на канал обійдеться вам мінімум у 100 євро. Ось у такому номері ми будемо жити у Венеції. Ми його знайшли на букінгу за 111 євро. Доволі прикольний, мені подобається. Стеля, подивіться, яка цікава, така автентична. Також у нас є велике ліжко. Відразу спробуємо. Також у нас є ось така картина, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю її назву. Ось це, ви точно десь бачили, ось ці руки. У нас є тут кавоварочка, можна буде заварити каву. Є невеличкий холодильник. Андрій туди вже положив снікерса. Більше там нічого нема. Тут є ще одна така невеличка кімнатка, яка нам, в принципі, не треба. В цій кімнатці є шафа.
Також у нас є такий столик із стільчиком у вінтажному стилі. Тут є у нас ванна кімната, в принципі, з усім необхідним. Є душ, туалет, біде, умивальник. І давайте вийдемо ще на балкон. Ой. Він такий дуже маленький. Але він є, і це вже добре. І тут відкривається ось такий вид на місто. Звісно, хотілося б на канал, але цей краєвид мені також подобається. Сьогодні у нас знову ранній підйом. Зараз 6 ранку і ми пливемо на сусідній острів Бурано. Подивіться, на паромі, крім нас, взагалі немає людей. І це дуже круто, тому що можна зловити перші сонячні промінчики майже без нікого. Ну що ж, ми припливли в Бурано. Подивіться, яке вже там небо. Історія Бурано, як і всіх навколишніх міст, почалася з дуже приземленої потреби – втекти. У 6 столітті сюди перебралися біженці з материкової частини Венеції, які шукали притулок від варварських навал. Так були заселені перші 3 острови – Торчелло, Бурано та Мурано. І вже потім на палях було збудовано нинішню Венецію, але почалося все саме з цих 3 островів. І якщо перший з них нічим особливо не примітний, то на острів Бурано мріють потрапити всі. Хоча острів це ми дуже спростили. Як і все, що пов'язане з Венецією, Бурано скоріше є групою островів, адже складається із 4 частин, розділених каналами. Бурано завжди було скромним робітничим містечком, тому не шукайте тут вишуканої архітектури та палаців, як у Венеції. Будинки історично будували впритул один до одного, щоб максимально використати дефіцитну землю. Оці ці будиночки виглядають максимально нереально. У мене взагалі таке відчуття, наче вони не справжні. Навколо така тиша, чутно тільки, як люди просипаються і відкривають ставні на вікнах. Це єдині звуки, які зараз ми чуємо. По острову можна гуляти абсолютно без мапи. Просто ходиш по всіх закутках, поки кольорові фасади приємно тішать око. Острів насправді досить маленький і заблукати на ньому практично неможливо. Ви подивіться, який рожевий будинок. Я в шоці, як же це мило. Це як з якихось казкових фантазій. Будинки тут фарбують у всі можливі кольори – червоний, рожевий, жовтий, синій, фіолетовий. Палітра кольорів настільки яскрава, що ти от просто так ходиш і усміхаєшся без причини. Тут навіть якщо в тебе не було настрою, він на кілька рівнів підніметься точно, якщо ти тут опинишся. Цікаво, що такий рівень барвистості тут не випадковий. Є одна цікава легенда про походження цих кольорових будиночків. Кажуть, рибалки часто не могли знайти свої домівки, коли острів зранку огортав густий туман. І щоб не заблукати серед сірої імли, вони почали фарбувати фасади у яскраві помітні кольори. Так кожен міг упізнати свій дім навіть здалеку.
Бурано і сьогодні зберігає характер рибальського острова. Повсякденне життя тут обертається навколо моря. Рибалки досі вирушають на світанку, повертаючись з уловом свіжих морепродуктів. Свою здобич вони везуть до Венеції продавати на ринку чи готують у сімейних траторіях. Через свою туристичну привабливість влада продовжує слідкувати за виглядом острова. Власники будинків, які хочуть змінити колір фасаду, мають подати обрану колірну палітру на затвердження, щоб зберегти унікальну естетику Бурано. Як ви могли помітити, острів майже повністю покритий житловими будівлями, тому зелених зон та парків тут практично немає. Натомість симпатичні квіти в горщиках зустрічаються майже всюди – і перед будинком, і на підвіконнях. Помітно, що місцеві обожнюють квіти. Незважаючи на свій часом надто музейний вигляд, Бурано залишається простором, де живуть люди. Тут мешкає близько 2800 людей, які щодня ходять на роботу, відкривають вікна, вішають білизну і займаються своїми повсякденними справами. Окрім знаменитих кольорових фасадів, однією з найпомітніших пам'яток острова є крива дзвіниця церкви. Місцеві жителі називають її «П'яна вежа». Вона, подібно до знаменитої пізанської вежі, має відчутний кут нахилу, і це видно неозброєним оком. Якщо плануєте подорож до Венеції, ми рекомендуємо приділити Бурано хоча б кілька годин. Ми знову сіли на паром, зараз ми вирушаємо на острів Бурано. Він теж доволі цікавий, а чому – покажемо згодом. Вирішили поснідати, замовили ось таку ось піцу, виглядає дуже апетитно. Зараз побачимо, яка вона на смак. Піца соковита, трішки пікантна. Але на смак мені подобається. Тісто дуже тоненьке і хрумке. Видно, що воно запікалося десь в печі. Острів Мурано – це щось на зразок Венеції у мініатюрі. Тут лише 7 невеликих островів і 10 мостів. Іноді вони виглядають майже як копії венеційських. Є навіть свій власний Гранд-канал, хоча й набагато меншого масштабу. Єдина відмінність – на острові Мурано є справжній маяк, тоді як на острівній Венеції класичних морських маяків немає. Весь побут та транспорт на Мурано працює за тією ж логікою, що й у Венеції. До речі, зацініть, у якому бездоганному стані тримають свої човни таксисти. На Мурано живе близько 5000 людей. Історичних пам'яток тут небагато, а світову славу цей острів здобув передусім завдяки складовному ремеслу. А зараз завітаємо на фабрику і підглянемо за процесом виробництва муранського скла. Зараз на території острова Мурано є до десятка майстерень, де за 10 євро, а подекуди навіть менше, майстер створить щось прямо на ваших очах зі скла. За цією магією стоїть ремесло з історією понад 7 століть. Саме сюди, на Мурано, в 13 столітті влада Венеції перенесла всі скляні печі міста. Причин було декілька. По-перше, у середньовічній Венеції більшість будинків були дерев'яними, і розпечені печі з кладовів становили постійну загрозу для міста. Другою, можливо, навіть важливішою причиною була секретність виробництва.
У 13 столітті Венеція фактично мала монополію на найякісніше скло в Європі. Венеційські майстри володіли технологіями, які інші країни ще не знали. Наприклад, виробництво надзвичайно прозорого скла, дзеркал та складних декоративних виробів. Щоб захистити ці секрети, влада республіки наказала перенести всі скляні печі на Мурано. Так майстрів стало значно легше контролювати. Ремісникам заборонялося покидати острів без спеціального дозволу. Якщо майстер тікав і починав працювати в іншій країні, його могли силоміць повернути. У крайніх випадках держава навіть погрожувала переслідувати родину майстра. Однак, незважаючи на такі обмеження, складови прирівнювалися до дворян і користувалися багатьма привілеями. Їм навіть було дозволено одружуватися з дівчатами зі знатних сімей. Таким чином, монополія на високоякісне скло захищалася століттями, доки деяких майстрів все ж не переманили конкуренти. Так, у 18 столітті скловарна промисловість на Мурано почала занепадати. Відродилася вона лише з появою туризму і на сьогодні продовжує бути основним джерелом доходу на острові. А тепер ненадовго замовкаю, щоб ви подивилися на цей гіпнотичний процес. По закінченню демонстрації відвідувачам пропонують щось придбати з їхньої вітрини. Ціни на такі вироби, звісно ж, космічні і розраховані на справжніх поціновувачів скла. Проте ви можете взяти будь-який виріб на ту суму, що вже заплатили за екскурсію. І це дуже приємно. До речі, бачите цю чергу на зупинці Вапоретто? Усі ці люди пливуть у Бурано. Тож ловіть від нас лайфхак і їдьте спочатку з Венеції у Бурано, а вже потім у Мурано, як зробили ми. Діставшись до Венеції, ми знову зголодніли, тому відправляємось у популярну тут мережу закладів швидкого перекусу. Фаріні – це пекарня, де продають піцу шматками, фокаччу та сендвічі з різними начинками. Замовили фокаччо із шинкою і прошуто, також круасан із фісташкою та круасан із кремом і полуницею. І 2 капучино. Це все обійшлося в 25 євро. До речі, мені дуже смачно. Вони піджарили саму булочку, вона з такою хрумкою скоринкою, овочі свіжі і м'яско також дуже смачне. Точно рекомендую спробувати такі фокаччо. Ну і продовжуючи тему їжі, завітаємо відразу у ще один заклад. Ідемо пробувати найкраще у Венеції тірамісу. Готуйтеся до того, що місце дуже розкручене, тому черги тут звична справа. Тірамісу тут готують прямо перед вами, тому можна стояти в черзі і дивитися, як кондитер збирає його шар за шаром.
Цікаво, що той самий тірамісу взагалі придумали неподалік від Венеції, у місті Тревізо. Тож у певному сенсі це ще й місцевий десерт. Ну що ж, будемо пробувати. Я взагалі дуже люблю тірамісу і часто роблю його вдома. І мені цікаво, наскільки він буде смачний і наскільки він мені сподобається. Тірамісу дійсно дуже смачний. Гарно пропитане це печиво савоярді. І крем дуже смачний. Реально варто туди сходити, постояти в черзі і взяти цей десерт. Коштує, до речі, 4,90 євро. Та поки туристи насолоджуються гондолами, каналами і легендарним тірамісу, у місті відбувається інший менш помітний процес. Справжня Венеція зникає і дедалі більше перетворюється на Діснейленд чи музей під відкритим небом. За останні 40 років населення історичної частини Венеції знизилося більше ніж удвічі – зі 120 тисяч до 48 тисяч осіб. Для багатьох мешканців причина очевидна – зростання цін, проблема життя без доріг та масовий туризм. Туристи заповнюють місто і витісняють корінних жителів з центру на околиці. Тож прямо зараз ми покидаємо жвавий центр і вирушаємо до трохи спокійніших районів міста, щоб показати вам більш рідкісну повсякденну Венецію, де місто справді живе, а не лише приймає туристів. Одним з таких районів є Кастелло. Якщо порівнювати Венецію з Рибою, то Кастелло – це її хвіст – довгий східний район, що тягнеться від площі Сан-Марко до островів Сант-Елена. Історично Кастелло був робітничим районом, тому тут переважають звичайні житлові квартали, тихі дворики, а атмосфера більш буденна, ніж центральна Венеція. Також зустрічаються ось такі максимально вузькі проходи. До кінця він все вужче і вужче. Ось подивіться, я плечами майже дістаю до стін. Чим далі від центру ми відходимо, тим частіше з'являється розвішана у всіх напрямках білизна. Здається, в Італії її сушать навіть активніше, ніж готують пасту. Тут абсолютно інша атмосфера, зовсім немає туристів, ходять лише місцеві, вигулюють собак, скупляються, сушать свою білизну і можна повністю поринути в життя місцевих. Далі ми вийшли на жваву вулицю Віа Гарибальді. Колись тут проходив канал, але його засипали і утворилася звичайна міська вулиця з овочевими лавками, барами та магазинами. Що цікаво, у Венеції вона єдина, яка офіційно називається вулицею, тобто Віа. Всі інші проходи у місті – це Калле, Кампо чи Фондамента, про які ми вже згадували раніше. А ця брама з кам'яними левами, що виглядає скоріше як фортеця, насправді є величезним корабельним заводом Арсенале. У найактивніші періоди тут працювали тисячі майстрів, а темпи виробництва були настільки високими, що за день могли спорядити цілий корабель. Для свого часу це виглядало майже як диво. Цілком логічно, що з такими можливостями Венеція століттями залишалася морською супердержавою. Сьогодні частина Арсенале досі належить італійським військово-морським силам і закрита для відвідувачів. Але атмосфера тут спокійна, без туристичних натовпів, тож гуляти значно приємніше, ніж у більшості місць у центрі. І якщо ви думали, що в Венеції є лише канали, то ні. Тут є парк величиною 4 гектари. Ви просто уявіть собі, на воді парк. Тут є великі дерева, тінь, лавки і відкриті краєвиди на лагуну, яких у щільній забудові Венеції майже немає. А
А ще у невеликих водоймах парку можна побачити черепах, які гріються на сонці. Місцеві приходять сюди гуляти з дітьми, вигулювати собак, бігати чи просто сидіти на лавках. Все як у звичайному місті. Навіть не віриться, що ми досі знаходимося на території острівної Венеції. Історично кожен клаптик твердої землі у Венеції був надзвичайно цінним. Через це вільного простору для великих зелених зон просто не залишалося. І мати тут парки – це справжня розкіш. Парк, який ви бачите, з'явився лише на початку 19 століття, за часів Наполеона. Для його створення знесли частину старих будівель, насипали нову землю і висадили дерева. Окрім пишної рослинності, в парку розкидані ще різноманітні архітектурні павільйони. Вони використовуються під час міжнародної виставки сучасного мистецтва, яка проводиться тут щорічно. Втім, великі зелені зони у Венеції можна порахувати на пальцях однієї руки. Інший такий зелений куточок ховається буквально за кілька кроків від найбільш людної площі міста – це Джардіні Реалі. Просто не віриться, що поряд із галасливою площею Святого Марка знаходиться ось таке затишне, класне місце з купою зелені, квіточками. Відпочити ось так пару хвилинок – просто супер місце. Це не повноцінний парк, а невеликий, елегантний міський сад. У місці, де єдиним джерелом води були дощові колодязі, дозволити собі сад могли тільки багатії. І цей сад побудував для себе той самий Наполеон. Саме за його правління у Венеції взагалі з'явилася мода на парки. А тепер від саду повернемося назад до парку, щоб показати вам дещо зовсім неочікуване. Щойно ми бачили морський салют, ми не знаємо, з якої нагоди він був, але після нього почали пливти парусні яхти. Як згодом виявилося, ми потрапили на доволі унікальну подію у вітрильному спорті – Venice Hospitality Challenge. Зазвичай подібні регати проводять у відкритому морі, але у Венеції яхти проходять маршрут буквально між палацами і набережними. Бачити десятки великих яхт із розгорнутими вітрилами просто посеред Гранд-каналу, де зазвичай курсують вапорето і гондоли, справді вражаюче. Із самого ранку можна прийти на рибний ринок, який знаходиться прямо на Гранд-каналі, і відчути справжнє життя Венеції. Ідемо ближче, подивимось. Рано вранці до набережної один за одним підпливають невеликі човни. У човнах привозять ящики з нічними уловами з лагуни, морепродуктами та іншими товарами. Рибу швидко викладають на прилавки, і за півгодини тихий майданчик перетворюється на жвавий базар. Рибний ринок невеликий, але яскравий і дуже колоритний. На прилавках свіжа риба, креветки, кальмари, каракатиці, молюски, краби. Словом, майже все, що може плавати, повзати або ховатися на морському дні. Усе акуратно розкладено на товстому шарі льоду. І гляньте, скільки тут бродить нахабних чаєк в надії перехопити і собі щось смачненьке. Ринок працює лише кілька годин зранку. Після полудня тут уже майже нічого не залишається. Скуплятися в основному сюди приходять місцеві жителі, власники траторій і шефи ресторанів. Тож багато з тих продуктів потрапляють прямо на кухні навколишніх закладів того ж ранку. Як бачите, на ринку продається не лише риба, але й свіжі овочі та фрукти. І відразу зауважимо, що передусім це ринок, а не атракція для туристів. Тому тут майже немає нічого, що ви могли б взяти і тут же на місці з'їсти. Тут стільки різних морепродуктів, слинка вже капає, але, на жаль, рибку тут ніхто не готує. Тому йдемо шукати, де поснідати.
Ну що ж, ми не втрималися. Так як рибку не готують, тому вирішили взяти фрукти. Ось взяли таку хурму. До речі, бокс із 4 штучок коштує 2 євро. Давайте пробувати. Вона настільки спіла, дивіться, ми поки мили її, вона репнула. Вона настільки соковита і смачна. Я ще такої не куштував. Аби сьогодні був не останній день, я б в готелі би точно ще взяв таких. Дуже солодка, дуже соковита. Як то кажуть, вона прямо тане в роті. Венеція виявилася зовсім не ідеальною, подекуди надто дорогою, перевантаженою туристами, місцями втомленою, затопленою і дуже крихкою, але водночас абсолютно вартою, аби її відвідати. Ми заїхали сюди просто дорогою в Доломіти, а в підсумку отримали одну з найяскравіших зупинок усієї подорожі. Адже краса Венеції не лише у парадних фасадах, а й у всьому цьому дивному щоденному побуті на воді, який і робить це місто абсолютно неповторним. Якщо вам подобається такий формат подорожей, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок. Попереду ще багато крутих випусків. Любимо вас і до зустрічі у наступному відео.